також сьогодні немає уповноважень щодо питань, пов'язаних з відновленням житла. Це питання Міністерства регіонального розвитку. Я не можу відповідати за ці питання. От, колеги, Посокращайте. Заступника. Це от приклад, коли проблема, яка очевидна. Відсутній орган, який відповідає за питання. Є окреме міністерство, яке зашматочено. В тому вже на бившому Московіну репризі Аркадія Ракіна, лишили костюм, приходить батарея, не знають, а хто відповідає, тому що тот пришивав костюм, тот викройку делал, а тот гладил. Вот. Так і зараз. У нас ніхто в государстві фактично не відповідає реально за всю эту проблематику. І чим дольше це буде продовжатися, вот такое, тим більше це буде колективна відповідальність. Тому ми правильно, ми будемо требувати як комітет, щоб буде нове правительство, щоб там обов'язково було в структурі предусмотрено центральний орган виконавчої влади, який відповідає за ці питання, з якого можна буде скрити. Дякую, Ігор Михайлович. Повертаючись до теми пенсійного забезпечення тих людей, які проживають на окупованій території. Ви знаєте, у мене питання. Скажіть, будь ласка, а то не наші люди? То не наші українці? Або то не наша територія? І от я хочу зважити на те, що сьогодні Міністерство соціальної політики виплачує пенсії тим, хто знаходиться в міжнародному розшуку, і тим людям, до яких застосовані санкції міжнародні. Азарову, Віктору Федоровичу і багатьом іншим, там, в тому числі і злочинцям. Так? То скажіть, будь ласка, люди, які знаходяться на сьогоднішній день на окупованій території, але на українській території, хіба вони не мають права отримувати ту пенсію, яка гарантована їм Конституцією України за те, що вони працювали на українських підприємствах і на Україну в цілому? Це питання, з якого ми почали сьогодні наш ранок. Ну, по-перше, я хочу сказати, що пенсії не відходу, що на зараз не виплачується, як саме пенсійного фонду, якщо ми не віддаємо, тому це правильно, тобто не потрібно зараз повсюджувати те, що нічого немає. А що стосується моїх зауважень, я сказав, що одне, що ми маємо сьогодні мати чесну відверту. Якщо ми сьогодні визначили законом, хто є внутрішньо переміщеною особою, то ми маємо виплачувати пенсію саме внутрішньо переміщеною особою. Якщо у нас сьогодні законодавчо не врегульоване питання виплати пенсії на непідконтрольній території, і це пов'язано з бойовими діями, які сьогодні відбуваються, неможливістю доставки туди пенсії, то це інше питання, і воно потрібно регулювати також законодавством. Я тут в зв'язку з цим хочу нагадати, ви всі пам'ятають, коли наприкінці 2014 року вперше виникло це питання. Коли вперше на засіданні уряду прем'єр-міністр, потім інше почали говорити, говорили, що ми не можемо забезпечити виплату, оскільки гроші, які ми направляємо, вони розкрадаються. І ми не можемо гарантувати, там позакривалися всі. Але ці люди, якщо вони хочуть, вони можуть виїхати на територію, де українська влада діє, і отримати там, що їм по закону положено і Конституцією гарантовано. І це обов'язок держави і особи, Кабінету міністрів, даному уряду це гарантувало. Що змінилося з того часу, коли люди виїжджають, хочуть тут отримувати це, хоча вони живуть там. Або якщо вони інвалід, старі люди або нетранспортабельні, вони просять своїх близьких, сусідів, виїхати, отримати те, що їм положено, і потім привезти їм, тому що це фактично єдине в більшості випадків джерело для їх існування, на що можна купити, щось поїсти і щось, можливо, в аптеці, якщо там є ліки такі. То що змінилося з того моменту, коли було заявлено прем'єр-міністром така ситуація? Чому зараз, нібито, це не врегульовано і потрібно якимось чином ще врегулювати? Так, можна багато відповідь. Ну, давайте скажемо таким чином, що, по-перше, ми дійсно на протязі 2015 року розуміли ситуацію, що у нас отримують пенсії не всі громадяни, які були змушені переїхати на проживання в Україну. Сьогодні у нас є норма закону, яка каже про недостовірність подання даних, щодо які є підставою для скасування довідки. Це норма закону, яка у нас сьогодні є по статусу гарантіям внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, якщо людина сьогодні зазначає адресу постійного проживання на місці, де контролює, яке контролюється українською владою, але фактично не проживає в цьому місці,
це особа подала недостовірні дані. Вона фактично не є внутрішньо переміщеною особою. Відповідно, спрощеного порядку для таких громадян не передбачено. Будь-яка людина інша може приїхати, забрати свою персональну справу, приїхати в управлінні соціального захисту населення, передати документи в пенсійному фонду, і там за місцем її проживання будуть призначені пенсії на загальні підстави. І для цього не потрібно мати статус внутрішньо переміщеної особи.